аграгородок Лясковича не зовсім звичайний. І не тільки тому, що тут чисто, пригоже і утульно. Сьогодні у 9-й раз у Лясковичах, по сутності не вельми великої вёси, пройде міжнародний фестиваль «Крыж Полесья». Аналогу йому в Білорусі більше нема. Перше ураження від наведування Лясковичів – тишина і невелика кількість людей на вулицах. У адміністрації Національного парку Прип'ятське, яка розміщена у агрогородку, таку немноголюдність тлумачить просто місцеві жихари, зайняті на праці. Працовітість у вугілі – одна з основних рис полішуків. У експозиціях одного у своєму роді музею природи, побут і основні занятки місцевого населення у 19 столітті – полювання, рибаловство, землеробство, ткацтво, ковальська справа. Життя серед болот легким не було ніколи, але лічить протоку сучасних полішуків богом забитими людьми – явна помилка. Наличие водной артерии большой, оно давало большие преимущества жителям Полесья в экономическом развитии. С одной стороны, это рыба, с другой стороны, это водные пути. Разом з тим, особливості життя полішуків дозволили їм заховати шмат які архаїчні риси у матеріальної і духовної культури, мові і самосвідомості. Що ще раз підтвердив фестиваль етнокультурних традицій «Крыж Полесья». Зараз у Лясковичах рихтується прийняти уже 9-й поляков форум. У гэтые дні удакладняється програма і спіс творчих колективів, які виступять на святі. Вірогодно, організатори покинуть у програмі такі провірені часом мероприємства, як кермаш полеських рамёстваў, конкурси національних страв і регіональних подворков. Їх будівництво почнеться ближе до открытия фестивалю. Место его проведения застается неизменным. Набережная у Лясковичах, а вот колькость удельников в этом году повинна повеличиться. Начинали, первый был 10 тысяч, последний был 30 тысяч. Я думаю, что будет в этом году не меньше. Судя по тому, какие идут звонки телефонные и так далее, и в интернете какая идет вокруг этого ажиотаж, поэтому людей будет намного больше, однозначно. Ну и я хочу сказать, что стало намного больше организаций народных, творческих коллективов, которые хотят попасть и представить себя. И это не только касается Белоруссии, это и Россия, это и Литва, и Польша, и так далее, и так далее. Олег Сентеров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Петерговский район.